нами Гайдамаки! Зараз маємо таку спеціальну подію. Невдовзі буде день народження нашого друга, дуже доброго друга, який дуже багато зробив для перемоги. Для перемоги у боротьбі за українську незалежність. Це наш побратим Петро Кузик. Для нього прозвучить наступна пісня. Куди їдемо? Ну, Пєски, село Пєски. Там, мабуть, будемо на... Ну, куди поставлять, там і будемо працювати. Потапчися. Сказав їх один позитивний чувак, почувши їх, прозріли всі. Війна прийшла під кожен дах, уходили хлопці на війну. За ними наступні збиралися, усі обіцяли вернутися, але не всі верталися. Все туди на фронт наші пацана. Все туди на фронт наші пацана. Бережи їх дом, захисти їх там, де стріляють гради. Поруч герої на Майдану, воюють розвідки бійці, ветерани Афганістану. Молоді гвардійці усі чекають відмашки, рвуться в бій, піднявши прапор державний свій, але немає наказу знову вертатися на базу. Все туди на фронт нашим пацанам. Все туди на фронт нашим пацанам. Все туди на фронт. Бережи їх, бо захисти їх там, де стріляють гради. Щастя його зустріти і все йому пояснити. Мирним людям не зрозуміти. Війну не можна так просто спинити. Нам випала наша доля, і ми з тим будемо жити. Все туди на фронт нашим пацанам. Все туди на фронт нашим пацанам. Ярмола, Лоша на пульті. Перемога.